Боксери збірної України продовжують свою підготовку до найближчих стартів. Так як міжнародного календаря змагань ще немає, пріоритетом для підопічних Леоніда Лаївського є внутрішні змагання. Проводимо вже третій збір. Естественно, прийняті всі міри, щоб, як говориться, ніхто не підхватив цю заразу. Ну, на третьому зборі ми вже готуємося непосредственно к першим українським соревнованням, які будуть проходити в Маріуполі. Кубок України і 52-й, по-моєму, турнір Макара Мазая. Один з наймолодших боксерів збірної Микита Дінеєв рівняється на капітана української команди Миколи Буценка, з яким вони виступають в одній вазі. Мрія Дінеєва в найближчі три роки перебоксувати свого кумира, але перед цим хоче виграти Кубок України серед дорослих. Аналогічний студентський трофей в його колекції вже є. Коли я виходжу в рінг, я вже об этом не думаю, я просто роблю свою роботу і хочу виграти бой. И я уже не думаю о том, какие у него титулы. Пускай он думает, какие у меня титулы. И надо максимально ответственно и серьезно подходить к боям. Выиграть у того же Бондарчука, у того же Дзяцько, с которым я проиграл на финале Украины, полуфинале. И все, добиться своей цели. Андрій Тимошенко виступає в ваговій категорії Олександра Хижняка, а тому на останніх трьох чемпіонатах України він був у призах, але жодного разу не здобував золота. Хижняк у Маріуполі не боксуватиме, а тому для Тимошенка це чудова можливість нарешті піднятись на омріяну першу сходинку п'єдесталу. Дві тренування в день. Ну, подготовка идет полным ходом. Если, ну, поддержка колоссальная идет от близких, потому что если не было близких, не было бы такой поддержки. Приходишь после тренировки уставший и идет поддержка там от близких. Ну, а в листопаді на вітчизняних боксерів очікує чемпіонат України. Він відбудеться в Одесі, там же будуть всі найсильніші. Одеса гарне гостинне місто, але наша головна ціль – це сам чемпіонат України, який буде проходити в цьому місці, на який ми готуємось і ставимо собі ціль золото цих змагань. Але, звісно, головна мета наших провідних боксерів – топові міжнародні старти. Але з ними поки що абсолютно нічого не зрозуміло. І всі з нетерпінням очікують, коли нарешті АІБА представить свій оновлений календар.